Без кількох хвилин, 8 ранку, 22 листопада, біля дільниці 210-733 в Ужгородській школі номер 10, вже перші виборці в очікуванні голосування. Дільниця відкрила вчасно, на вході температурний скринінг, антисептики, члени комісії в масках та рукавичках кажуть, все необхідне є, аби забезпечити процес волевиявлення. Зібралися на 7 годину ранку, виборців у нас 1553. Підготуватися, як ви бачите, підготувалися. Минулого разу явка була не дуже, десь 39-36%. Ну, погода не сприяла. Тепер, я думаю, що така погода, що люди прийдуть і зацікавлені в тому, щоб місто процвітало. На дільниці 210-734 ліцей «Інтелект» кілька виборців теж уже проголосували. Надіємося, що буде все добре, аби Бог уже. Всі процедури витримані, всім забезпечені, відкрились вчасно. У нас голосує на нашій дільниці 1608 чоловік виборців. Так що все в порядку. Минулого разу явка була десь 50% виборців у нас. Цього разу не знаємо. Думаємо, що буде непогана явка. На дільниці 210-764, що розташовано в спорткомплексі «Юність», також триває виборчий процес. Станом на 11 ранку проголосувало всього 70 осіб. Голова дільниці розповідає, порівняно з минулим туром явка набагато нижча. Та я думаю, порушень не буде, але явка буде в нас маленька, тому що люди із першим туром розочарувалися і тепер прийдуть набагато менше, ніж були в першому турі. Близько 12-ї години, аби здійснити волевиявлення, на дільницю завітав і один з кандидатів на посаду міського голови Віктор Щедей. Важливий момент. Політик каже, що вболіває за долю рідного міста і сподівається на свідомий та виважений вибір ужгородців. Турбуюся зараз про одне, все-таки, щоб ужгородці проявили свідомість, знайшли час і проголосували, щоб все-таки була явка хороша, тому що розуміємо, від явки багато що залежить. Все-таки всі, хто відчуває відповідальність за майбутнє міста, має знайти 15 хвилин, прийти проголосувати. Бачимо, черг нема, тобто нема нічого, щоб завадило взяти участь в голосуванні і зробити свій внесок у те, щоб змінити місто на краще. Майже 11093 виборців Ужгорода проголосувало на 13-ту годину, це майже 13%, така ж явка, як і в першому турі. Не обійшлось і без порушень. Наприклад, на дільниці 751 у школі номер 19 спостерігач зафіксував, як один із членів ДВК виписує імовірно підкуплених виборців. Я помітив, як один із членів виборчої комісії, який працює за столом, де видають виборчі бюлетні, гортав список виборців і виписував собі на папір номера виборців у порядкові, які йдуть в самому списку і отримали бюлетні. Підійшовши, я запитав, що вона робить. Вона відмовилась мені сказати, сказала, що вона звіряє, хто з виборців отримав бюлетні. Я забрав цей листочок, можу його продемонструвати, викликав наряд поліції. Члени комісії підраховували явку станом на 13-ту годину. Офіційний спостерігач не зрозумів, яким чином вони що рахують, тому і викликав поліцію. Поліціянти прибули на місце події, взяли пояснення, зареєстрували заяву скаржника. Далі правоохоронці дадуть оцінку діям члена комісії. Загалом по місту станом на 14-ту годину фіксують ще кілька порушень. Офіційно ми не отримали ще ні одної скарги, ні одного акту. Можливо, щось ввечері ми отримуємо. Тому це тільки зі слів, там хтось кому щось дзвонив. Десь з паспортом щось була проблема у виборця, десь посвідчення було не такої форми видано спостерігачу. Але це вони є порушення, але вони не впливають на загальну кількість або на якість виборів. Близько 17-ї правопорушення зафіксували на дільниці 210-765. Спостерігачі помітили, як один з виборців намагався винести бюлетені з дільниці. Члени ДВК одразу ж викликали на місце правоохоронців. Це було перше правопорушення. Близько 16:40 спостерігачами і членами комісії було помічено, що чоловік намагався вийти, не кинувши бюлетень у урну. Коли його зловили за руку, він вернувся і щось кинув у урну. Ми дивилися, виглядає як пожмяканий бюлетень, але будемо знати при відкритті урни. Була викликана поліція, ведуться слідчі дії. Майже 23% ужгородців зробили свій вибір на 17-ту годину. Про результати виборів у наступних випусках.